чому деякі діти охоче лягають спати, а деяких не заманиш взагалі нічим. Вони сперечаються, впираються. І як зробити так, щоб процедура вкладання дитини спати була менш стресовою як для батьків, так і для дітей. Про це говоримо сьогодні. З вами дитячий лікар Тетяна Зощенко. Це проект «Запитаю педіатра не про хвороби», шостий епізод. Найголовніше, що повинні пам'ятати батьки, це те, що процедура вкладання спати має бути приємною. Якщо дитина втомлена, пам'ятайте, вона з насолодою теж хоче вже лягти відпочити. Вона хоче до своєї подушечки обійняти свою улюблену ковдру і спати. Але якщо це все перетворюється в обов'язок, вона буде сперечатися, особливо, як ми з вами пам'ятаємо, якщо це малюк 3-4 років. Готувати дитину до сну потрібно весело, але спокійно. І взагалі не допускайте думки, що дитина не захоче лягати спати. Якщо це денний сон, то дитину краще вкладати відразу після обіду, поки вона ще не встигла зайнятися якоюсь грою. Звісно ж, під вечір процедура вкладання дещо важче, оскільки час перед сном більш заклопотаний, зайнятий купанням, можливо, приходить тато з роботи, дитина на емоціях, тато хоче погратися і таке інше. Тому після всіх вечірніх процедур, поки дитина награлася з татом, але спокійними іграми, пам'ятаємо із минулого епізоду, підготовка дитини різного віку буде дещо відрізнятися. Запам'ятайте, що крики, сварки – це не інструмент для того, щоб вкласти дитину спати. Лише після 4 років у дитини починає формуватися почуття власної відповідальності, коли він розуміє, що є така дія, що буде після цієї дії і як потрібно себе вести в конкретний кожен новий момент. У віці 3-4 років дитину до її ліжечка краще вести за руку, при цьому говорячи з нею спокійно і краще обговорювати моменти, що з нею сталися протягом цього дня, що пройшов. І краще з можливими перспективами на наступний день. Тобто ти зараз поспиш вранці, ми прокинемось і в нас буде те чи те. У 2-3-річному віці дитину так само до ліжечка треба супроводжувати, але нести на руках. Так само можна з нею говорити про день, який минув. Ну а вже зовсім маленькі дітки краще лягають спати, якщо до сну є певні ритуали. Ну, наприклад, це може бути купання, масаж, розмова мами, можливо, пісенька. Або навіть вкладання цієї іграшки в ліжечко, підкладання їй подушечки під голову і вкривання ковдрочкою. Мама поцілувала, наприклад, іграшку, а тепер так само до дитинки її кладемо, обіймаємо, цілуємо. Тоді дитина краще розуміє хід подій, розуміє, що буде за чим, і вона буде створювати менше проблем перед відходом до сну. Багато хто з дітей краще, безпечніше і комфортніше почувають себе в ліжку, якщо беруть із собою якусь іграшку, або, можливо, ковдрочку, або, можливо, навіть якусь ганчірочку, тому що вони для них мають якусь цінність. Наскільки це гарно чи погано, поговоримо у наступному епізоді.